Мої вітання глядачам М-студіо. Традиційно о цій порі знайомимо вас з найактуальнішими новинами доби. Для вас працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Перспективний план засідання робочої групи. Дочекалися ремонт амбулаторії. Надсучасні методи лікування – варикоцеле. Ковзанка на дорогах обережно ожеледиться. Колядували Віфлеємська зіронька 2020. Розпочинаємо час трагічної новини. На Донбасі в результаті обстрілів бойовиків загинув один військовий, ще один отримав поранення. Про це повідомляє прес-штаб операції Об'єднаних сил Фейсбук. З початку року це вже друга жертва військових дій. Загалом збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили режим припинення вогню протягом минулої доби. Противник обстріляв позиції наших підрозділів з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. З початку цієї доби окупанти один раз порушили режим припинення вогню. В мережі оприлюднили відео ймовірного збиття українського Боїнгу в небі над Іраном. В ролику помітні рух об'єкта в небі та спалах. Відео опублікувала у своєму мікроблозі міжнародна група розслідувачів Bellingcat на доказ того, що Боїнг української авіакомпанії був збитий іранськими системами ППО. За попередніми оцінками розслідувачів, на відео можна побачити житловий квартал у західному Паранді, орієнтовно на північний схід, а перспектива – приблизно відповідає траєкторії польоту рейсу PS752 міжнародних авіаліній України. Додамо, що американська газета New York Times зв'язалася з автором відео, отримала запис високої якості та підтвердила його справжність, уточнюється на сайті Bellingcat. Натомість Тегеран заперечує обстріл лайнера і наполягає, що причиною аварії українського літака була технічна несправність. Слідство у цій справі триває. Правоохоронці розшукують осіб, причетних до розбою в ювелірному магазині Виноградова. 9 січня близько 18:00 поліцейські отримали повідомлення про крадіжку в магазині по вулиці Станційній у Виноградові. Як вдалося з'ясувати, до крамниці увійшли двоє невідомих осіб у масках та зі зброєю і, розбивши вітрини, викрали звідти дорогоцінні прикраси і втекли. Наразі злочинців шукають. Попередня правова кваліфікація події, частина 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Представники громад та владних структур різних рівнів зібралися в сесійній залі ОДА в Ужгороді на засідання міжвідомчої робочої групи з підготовки пропозицій щодо адміністративно-територіального устрою базового та районного рівнів України. Основне питання порядку денного – внесення пропозицій щодо змін до затвердженого Кабміном перспективного плану, де передбачено 57 ОТГ, попри те, що сесія облради затвердила 60 громад. Ірина Ковальчук продовжить. Холмківська, Сюртівська та Неліпинська ОТГ, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, не увійшли до перспективного плану формування територіальних громад Закарпаття. Попри те, що 26 вересня депутати Закарпатської обласної ради затвердили документ на 60 ОТГ, включаючи їх. Шукаємо відповідь на це питання. Ми пройшли такий шлях, ми боролися за цю громаду на протязі 4 років. Ми отримали висновок у вересні, нас ЦВК призначили вибори, 22 грудня у нас пройшли вибори. І після цього, 29 числа, нам стало відомо із засобів масової інформації, що нас виділили білою плямою. Немає логіки, тому що для чого було призначати вибори. Згідно з законом, ми всі документи проробили. Провели громадські слухання. Рішення сесії подали в державну адміністрацію, обласну державну адміністрацію. 12-го появилось на сайті, що ми отримали дозвіл на об'єднання. А після цього тепер вже стало нам відомо, що не пройшло через Кабмін. Не знаю, чи... Не знаємо, будемо сьогодні розбиратися, чого. Говорять, що методика не та. Але наша громада спроможна, по усіх параметрах вона проходить. Чому діло будемо сьогодні розбиратися? Також на засіданні обговорили і питання взаємодії міста Ужгород з Холмківською і Сюртівською громадами, можливість входження Жнятинської сільради до Мукачівської ОТГ, а не Ліпенської до Свалявської. Проте представники цих громад відстоювали позицію функціонувати окремо. Уряд дає маневри, дає відповідний час для того, щоб провелися відповідні консультації. У них дуже сильно виникає запитання, як буде функціонувати місто з навколишніми селами. Найшвидше просто зібратися всім в цій конфігурації і підписати відповідні меморандуми по співпрацю, по тих питаннях, що спільно об'єднують ці села з містом. Ну, там школа, садик, транспорт, водозабір, тверді побутові відходи.
тиждень. Такий час дали міським і сільським ОТГ на узгодження всіх сторін співпраці. Відповідь в Закарпатській ОДА чекають від громад письмово, аби на основі цього діяти далі. Ми ці всі відповіді консолідуємо і відправимо їх до 24 числа на Кабінет міністрів для прийняття рішення стосовно, як вони будуть далі функціонувати. Позиція обласної державної адміністрації така, що ми повинні почути волевиявлення людей і забезпечити результат той, який потребує громада. От така є наша задача. Домовляться між по цим всім питанням і висловлять думку бути окремими, то ми, як обласна державна адміністрація, будемо клопотати про них, про те, що вони хочуть бути окремо. Тому що ми повинні відстояти і говорити про думку населення. До 24 січня повинні бути подані на основі протоколів обговорення громад пропозиції, які Закарпатська ОДА буде відстоювати перед Кабінетом міністрів України. Детальніше про дискусію під час засідання робочої групи – у підсумковій програмі «7 днів». Кількість звернень до закладів охорони здоров'я за минулий тиждень з приводу гострих респіраторних інфекцій зменшилася на 30%. До медзакладів звернулось 2317 осіб, 65 з них – це діти до 17 років. За тиждень в області зареєстровано один випадок кору у нещепленої дитини в Хуському районі. Загалом з початку 2019 року в області зареєстровано 2383 випадки кору, 64% з них – діти. Нагадуємо, в усіх медзакладах області є всі вакцини відповідно до національного календаря щеплень. Наразі планові щеплення зробили тільки 62% закарпатців. Далі говоримо про приємні зміни в сфері охорони здоров'я на Хущині. Там вдалося капітально відремонтувати Данилівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Мої колеги з РТК «Хуст» знають більше. В умовах реформування системи охорони здоров'я України однією з концептуальних складових успіху є покращення рівня сільської медицини. У цьому переконаний депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький, який разом із колегами-депутатами з Хущини відвідав реалізований проект капітального ремонту приміщень Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Мирослав, згодом, що сьогодні перебуваючи дійсно в Данилові, ми бачимо, що результат активної командної роботи, дійсно, з якою метою сьогодні ми приїхали, знову ж таки, командою, трошки про ваші враження. Сьогодні ми приїхали в село Данилово, це амбулаторія. Ми тут були на початку року, і тут була аварійна, я б навіть сказав, ситуація з цією амбулаторією. Алла Шиман у нас є дуже такий хороший депутат, яка підняла це питання. І зараз я вже, чесно говоря, радий бачити таку от хорошу картину. Відремонтована амбулаторія, потрібне обладнання ще. У нас по програмі амбулаторії зараз в трьох селах будуються нові амбулаторії. А де ми можемо відремонтувати, ми відремонтовуємо. І в нас в Хуському районі, я переконаний, що незабаром буде всі амбулаторії у дуже чудовому стані. Саме взаємодія депутатів різних рівнів і стала алгоритмом реалізації даного проєкту. Цей проєкт вартістю 1 500 000 гривень, це районний бюджет 600 тисяч гривень і соцеконом 900 тисяч гривень. За соцеконом це окрема подяка нашому депутату Верховної Ради Валерію Лунченку. Районний бюджет це вже наші районні депутати, наша команда пролобіювала на це кошти. Серед основних завдань команди є докорінні зміни на краще щодо стану мережі медичних закладів охорони здоров'я району та кожної амбулаторії. Ще у минулому році ми намагалися залучити сюди наших партнерів спільно з Мирославом Золтановичем, партнерів з краю Височина, щоб реалізувати цей проект. Але, чесно кажучи, тоді їм не вірилося, що нам вдасться його реалізувати і, власне, не підтримали нас у фінансуванні саме цього об'єкту, після чого почали вишукувати інші шляхи і джерела фінансування. На сьогоднішній день можемо бачити, що це нам вдалося. Залучили частково державний бюджет.
частково місцевий бюджет і, власне, от реалізували проєкт, перебудували повністю амбулаторію, забезпечили відповідні і вентиляції, і каналізування, капітальні ремонти всередині приміщення. На черзі, власне, у нас стоїть питання забезпечення матеріально-технічного стану цієї амбулаторії, але вже найближчим часом вона зможе розпочати функціонувати і надавати вже більш-менш якісні і, скажімо так, зручні послуги нашому місцевому населенню села Данилово і з прилеглих сіл. Даний об'єкт це був дуже у занедбаному і поганому стані, але за рахунок коштів місцевого бюджету, за рахунок залучення коштів соцекономрозвитку, завдячуючи депутату Верховної Ради Валерію Лунченко, зреалізований даний проєкт. Такий же ідентичний проєкт зреалізований вже в селі Кошелево. Зараз ми працюємо над тим, щоб в селі Данилово була закуплена і транспортний засіб для потреб села Данилово. Зроблено дуже багато. Одна половина повністю були демонтовані стіни і перегородки у зв'язку з тим, що вони були величезні тріщини і просідали стіни. Тому вони були повністю демонтовані, повністю демонтована підлога, зведені нові стіни, повністю зроблені нові двері, нові вікна, нове отоплення, водопостачання абсолютно нове, електропроводка повністю замінена. Це дуже позитивні враження, бачу, дуже багато зроблено. Ми постійно на кожній своїй нараді з нашою командою обговорюємо ці наболілі питання, які одразу вже все основне, починаємо зразу їх вирішувати. Наступним етапом на даний час амбулаторії перед нашою командою стоїть то закупівля обладнання. За словами Мирослава Білецького, подібні покращення умов, в яких надаються медичні послуги для населення, є принциповим завданням для всієї команди. Надсучасний метод лікування варикоцеле застосували в Ужгороді. Ця хвороба, поширена серед молодих чоловіків, є однією з основних причин безпліддя. Традиційні операції не завжди дієві, тому в медичному центрі «Діамед» використали інший метод. Варикоцеле або варикозне розширення вен сім'яного канатика виявляють у кожного п'ятого чоловіка. У медичному центрі «Діамед» такий діагноз підтверджують за допомогою доплерографії. Цей спосіб дослідження судин дозволяє точно встановити, в якому місці виникла проблема, щоб у подальшому провести точну операцію. У більшості лікарень використовують хірургічне втручання для перев'язки всіх гілок сім'яної вени. Але в цього способу є недоліки. Передусім, великий ризик рецидивів. З приводу варикоцела, прямо скажемо, що це не дуже поширені ці втручання. Вони робляться більшості прямим хірургічним втручанням або ендоскопічним втручанням. І, як правило, вже для ендоваскулярного втручання вже залишаються отакі рецидиви різні. І тому, в принципі, ми могли би робити більше тих втручань, велику частину їх, по крайній мірі, первинними. Пацієнт, який звернувся до медичного центру «Діамед», раніше робив операцію в іншій лікарні. Але тепер хвороба знову проявилася. Тому медики вирішили застосувати сучасніший метод – ендоваскулярну операцію. Втручання буде проводитись ендоваскулярно, тобто через судини, не вскриваючи черевну порожнину. Спеціальними провідниками, мікропровідниками, катетерами заходимо в живлячі судини цього варикоцеле. І якщо дійсно це підтвердиться, то спеціальними спіралями, що відокремлюються, ці судини будуть відключені, без, як я наголошував, без розрізу м'яких тканин. Операцію проводили під місцевою анестезією. І вже через кілька годин після неї пацієнта відпустили. Повна реабілітація після такого лікування триває не більше 2 тижнів, а рівень рецидивів надзвичайно низький.
На сайті Верховної Ради оприлюднено текст законопроекту номер 2708 про працю. Найважливіші зміни стосуються звільнення працівника. Тепер його можна звільнити без пояснення причини. Новий трудовий кодекс, як і нинішній, дозволяє розірвати трудовий договір за 2 тижні до відходу. Однак, окрім письмового оповіщення, дозволяється попереджати електронними засобами зв'язку по електронній пошті, в меседжері тощо. Також, згідно з новим законопроектом, причини дострокового звільнення пропишуть у договорі. Змінюється термін попередження працівника про скорочення. Відтак, якщо загалом співробітник пропрацював роботодавця менше ніж 6 місяців, його попереджають не пізніше, ніж за 15 діб. Не пізніше, ніж за 30 днів попереджають, якщо співробітник пропрацював більше 6 місяців. Нинішня норма про попередження за 60 днів буде дійсна, якщо робітник пропрацював більше 5 років. Ознайомитися з усіма деталями документу можна на сайті Верховної Ради. В Україні закрили 911 нелегальних гральних закладів. Правоохоронці спільно з прокуратурою розпочали 437 кримінальних проваджень, пов'язаних з незаконною діяльністю гральних закладів. Окрім того, вони провели більше 1000 обшуків. Під час них було вилучено 11,5 тисяч одиниць ігрового обладнання та комп'ютерної техніки. Про це звітує прес-служба Офісу Генпрокурора. Додамо, що гральний бізнес в Україні заборонений законодавчо з 2009 року. Однак оператори лотерей знайшли шпаринку в законі, яку використовували для здійснення цієї діяльності. 20 грудня прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на позачерговому засіданні Кабміну заявив, що нелегальні ігрові зали в Україні будуть ліквідовані. Голова Тячівської райради Іван Фабрицій вирішив подати у відставку з посади голови райради. На посаді чиновник перебував з листопада 2017 року. Згідно з розпорядженням, яке оприлюднено в мережі, рішення піти з посади Іван Фабрицій прийняв ще в кінці 2019 року. З метою розгляду питання відставки на 15 січня скликано сесію райради. При цьому Іван Фабрицій має намір зберегти за собою депутатське крісло. Ожеледиця заполонила всі дороги Ужгорода. Через це рух транспорту вулицями міста ускладнений. Спостерігаються перебої в трафіку прибуття автобусів та маршруток, а деякі таксисти взагалі відмовляються їхати за викликом. Не легше й пішоходам, на тротуарах дуже слизько. Ситуацію в обласному центрі моніторили наші журналісти. Ранок виявився для ужгородців справжнім випробуванням. Місто накрила ожеледиця, однак важко, що їхати, що йти пішки. Скользко, скользко. Класно. На ногах. Нормально, посипано. Терпимо. Йду з тої сторони. Там трошки тротуари посипані. Нормально, на переходах сложновато. Ну, дуже повільно ходжу. Ну, в принципі, ну я не знаю, зима. Ну, а що можна зробити то? Нічого не зробиш. Перед ожеледицею безсильні всі. Центральні посипані. Ожеледиця – то проблема. То. Повний привід, нормально. Центральні дороги міста посипані, тротуари також, проте небезпечними залишаються підйоми і спуски, також другорядні вулиці. Рух транспорту ускладнений. Спостерігався збій графіку автобусів та маршруток, а деякі таксисти взагалі відмовлялись їхати на виклики. У міському ж господарстві запевняють, роблять все можливе. КШЕП, директор Іван Михайлович Довбак, це основна частина, це вся наша техніка, яка на протязі зимнього періоду буде повністю забезпечувати порядок по місту Ужгороду. Відповідно, якщо буде дуже сильна зима, як завжди, ми допомагаємо «Закарпаттяавтодор», відповідно, теж будемо допомагати. Повністю забезпечено всіма сумішами підприємство. Інші підприємства теж мають суміші для посипання. Це пісок із сіллю. Варто нагадати, утримання в належному стані, в тому числі і підсипання та розчищення від снігу прилеглих територій, підприємств та організацій і житлових будинків, відповідальність їх власників чи орендарів, а доріг у межах міста, згідно з правилами благоустрою міської влади. Якщо своєчасно не проведено процедуру підсипання належного утримання від ожеледиці, то в такому випадку програма місцевого самоврядування діють управління муніципальної варти, які виходять на місцевість, підоскладають адмінпротокол, а також одночасно вносять попередження про усунення відповідно виявленого порушення. Далі це адмінпротокол направляється до адмінкомісії, там приймається відповідне рішення, штраф накладається від 30 до 60 протоколів міндоходів громадян, це орієнтовно від 300 гривень до 1500 гривень. Зимовий період, особливо під час снігопадів та ожеледиці, чисельність звернень до лікарів, як правило, зростає. Якщо людина травмувалась чи потрапила в аварію, через неналежний стан дороги чи тротуару, юристи радять вимагати відшкодування моральної та матеріальної шкоди від суб'єкту, який повинен цю ділянку утримувати та обслуговувати.
Перше правило – це виклик поліції 102, яка фіксує відповідно про те, що сталося, якщо це ДТП, то 124, також вимагати від них, щоб склали відповідний акт. Якщо людина, то складає відповідний акт. Після цього обов'язково це звернутися до медичної установи, там взяти констатуючу довідку первоначальну про те, що сталася така-то подія, провести запис всіх лікарів. Якщо відповідно необхідно провести певну якусь оплату коштів, то мати відповідний чек, лікарське призначення, і після цього вже звертатися до відповідного суду для того, щоб відшкодувати. Проте, як то кажуть, береже новий Бог береже, без потреби в нагоду не варто виходити з дому, якщо змушені, то перш за все обережно. Підвищена небезпека сходження лавин очікується на сході Закарпатської області 10 та 11 січня у зв'язку з потеплінням. Про це йдеться на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій. Особливо обачними слід бути туристам і, власне, закарпатцям, які планують піднятися в гори. Проте за можливості від походу взагалі варто відмовитися. До уваги водіїв Мукачівська міська рада оприлюднила схему руху проїзду транспортних засобів в період проведення винного фестивалю «Червене вино». Вже традиційно дійство проходить у парку «Центральний». Кожен рік, аби влаштувати рух до парку, в місті перекривають вулицю Грушевського. Цьогоріч без винятків. На сторінці міськради у Фейсбуці оприлюднили схему руху. Нею мукачівці та гості міста користуватимуться до кінця фестивалю, а саме до 14 січня. Виконуючий обов'язки голови Закарпатської облдержадміністрації Олексій Гетманенко та заступниця голови ОДА Ольга Травіна провели чергове засідання робочої групи щодо включення архітектурного комплексу «Малий Галагов» в Ужгороді до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Члени робочої групи запропонували включити до комплексу 57 об'єктів разом з пам'ятками садово-паркової архітектури та інженерними спорудами. Перелік буде затверджено розпорядженням голови ОДА із зазначенням їх, як щойно виявлені, об'єкти культурної спадщини. Відтак розпочнеться робота з виготовлення історичних довідок та фотофіксація кожного з них. Після виготовлення всієї належної документації список передадуть на затвердження Міністерства культури і присвоєння їм статусу пам'яток архітектури національного значення. Театральні мініатюри, танці, співи днями в селищі Солотвино відбувся ювілейний дитячий фестиваль колядок «Віфлеємська зіронька-2020», який вже 10-й рік поспіль проходить у населених пунктах Тячівщини та Рахівщини. Прославляли в коляді народження Ісуса учні шкіл та вихованці ДНЗ трьома мовами – українською, угорською та румунською. Більше про різдвяне дійство в сюжеті Ірини Марків. Днями актовий зал Солотвинської дитячої школи мистецтв був переповнений гостями. Тут відбувся 10-й ювілейний фестиваль «Віфлеємська зіронька-2020», який триває з 9 по 11 січня у населених пунктах Тячівщини і Рахівщини. Свято у Солотвині було міжнаціональне. Колядки лунали українською, угорською та румунською мовами. Тут зібрались творчі колективи з Солотвина, Нижньої Апші, Топчина, Глибокого Потоку, Середнього Водяного та Білої Церкви. Щоб усі любили! Щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали. Цей фестиваль був започаткований за ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки. На святі у Солотвині від його імені привітали юних колядників Неля Дан та Степан Тулайдан. Від імені Василя Васильовича Петьовки, від себе особисто, вітаю вас із Новим роком, Рождеством Христовим. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, радості, тепла. Я хочу всіх привітати, користуючись моментом, з Новим роком, з Різдвом Христовим, із Старим Новим роком, із Василем, яке накануні, і з святами, які ще мають бути. Не колядками єдиними супроводжувалося різдвяне співоче дійство. Сценічні образи були втілені в театральних мініатюрах і танцювальних номерах. Я від себе тари, букує мари, щіку не роздари, то це шлях думка дов. У мій чоколади, а ці ворокати, собі на свинин добрати, да для нуно. А вам, діти українського народу,
Хай Господь дасть винагороду і кожної днини, і кожної години. Хай вам поможе біді непокійні. Варто додати, що від народного депутата України Василя Петьовки всі юні колядники отримали солодкі подарунки за свої виступи. А кожен заклад освіти – набір необхідного приладдя для потреб дитсадка чи школи. Нагадаємо, фестиваль «Віфлеємська зіронька» на Тятівщині та Рахівщині за ініціативи та підтримки Василя Петьовки проводиться 10-й рік поспіль і започаткований з метою збереження народних традицій та розвитку духовності. Таким було останнє повідомлення випуску п'ятниці, 10 січня, а вже завтра в 7 днях ви дізнаєтесь про таке. Рік попереду. Чого чекати у 2020-му? Примхи погоди, наслідки ожеледиці. Наразі це все. Завжди бути в курсі новин можете, підписавшись на нашу сторінку у Фейсбуці та шукаючи інформацію на сайті М-Студіо. Я ж кажу вам на все добре. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.